аби ще трошки і по хребцю попало. Адже все в порядку. Це ж треба було з плеча, і Бог знає куди, що дійти лише аж сюди. Олександр сміється, говорить, народився навіть не у сорочці, а у фуфайці, а лікар свого пацієнта називає щасливчиком. Воїн з Кіровоградщини добровільно пішов захищати Україну у перші дні повномасштабної війни. Воював на Донеччині, поранення отримав поблизу Часового Яру. Під час бою Олександр відчув сильний удар і знепритомнів. Отямився з гранатою в руці, але зміг переміститися на іншу позицію. Ми прийняли там бой стрілецький, покидались гранатами і пішли на другу позицію. У мене було 9 магазинів, я їх всі вистріляв, мені 3 дозарядили, і потім хлопці кричать, що патронів 0, треба відходити. Таким чином боєць відбив ще 2 ворожі атаки з кулею у спині. Йому було важко дихати, біль пронизував усе тіло. До лікарів вдалося дістатись більш ніж за добу. Думав, що влучили мені в бронежилет. Ми дивились, ну, бронежилет вже, як допомогу там. На позиції бронежилет цілий, неушкоджений. Перша версія лікарів була, що ушиб почки. Олександра доправили до Дніпровської міської лікарні. І тільки після рентгену з'ясували, що куля через плече пройшла до поперекового відділу хребта. При цьому не пошкодила життєво важливі органи. Ми розуміємо, що рядом хребет і там спинний мозок. Поранення цього робить інвалідом. Але так трапилось, що куля зупинилась біля, не ушкоджуючи сам хребет, і спинний мозок був цілий. В операційній кулю достали, віддали йому на пам'ять. Зараз стан хворого стабільний, він поїде на реабілітацію. Олександр вважає, що від смерті його вберегли молитви рідних. А ще він мріяв побачити свою 5-місячну онучку Катрусю. Перша мисля була, як мене влучили, що я більше не побачу онучку. А так. Захисник проходитиме реабілітацію вдома поряд з рідними. З Дніпровської лікарні його вже виписують. А з кулі Олександр планує зробити амулет на пам'ять. Оксана Коновець, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.